Власноруч сплетені браслети у синьо-жовтих кольорах, ляльки, мотанки і картини. Діти із Дніпра передали військовим 1000 малюнків та оберегів. Малеча старалась не один день. Пильно виводила пензлем чисте небо і вкладала у ці твори дитячу любов. Зараз єдине бажання у всіх – жити у незалежній та мирній країні. А щоб воно якнайскоріше здійснилось, наші захисники все для цього роблять. І діти це розуміють і дякують. Про дитячу вдячність українським воїнам – далі наші журналісти. Дуже схожа на мою доченьку. Дуже схожа. Все буде добре. Ми переможемо обов'язково. Юна Ліза не може стримати сліз. Їй болить, що зараз переживає її рідна Україна. За свій спокій 11-річна школярка дякує українським захисникам. Як вони стережуть її вдень та вночі, так і Ліза хоче оберігати їх. Дівчинка виготовила обереги, щоб наші воїни теж завжди були під надійним захистом. Я сплела браслетики, патріотичні браслетики, намалювала два малюнки. Один – це стародавній український оберіг, і другий – просто руки наших захисників, які тримають Україну. Гордість наших військових, які захищають нас, нашу країну. У кожному дитячому малюнку вдячність. Павло намалював для бійців картину Георгія Переможця. Він вважається захисником усіх військових. І у святому юний дніпрянин вбачає кожного українського захисника, який так само, як і Георгій Переможець, борються зі злом. Георгій Переможець – він герой, та наші захисники теж герої. Я щиро дякую нашим захисникам за те, що вони нас захищають, за те, що я можу спокійно спати. Дякуємо вам. Діти Дніпра створюють малюнки, обереги та сувеніри на підтримку захисників ще з 2014-го. А з початком Великої війни дитячі поробки доповнюють ледь не кожну гуманітарну допомогу нашим воїнам. Духовна складова – це дуже важливо, так само, як і гуманітарна допомога. Тому з перших днів ми збирали як малюнки, так і дитячі обереги, і все рукоділля, яке нам приносили, завжди передавалося військовим. Діти створили для військових уже 1000 малюнків та оберегів. Усі ці доробки тішитимуть українських захисників на передовій, адже з ними дитяча любов. Заради вас ми це все робимо. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.